За кошти, виділені на роботи з експлуатаційного утримання доріг області, було ліквідовано майже 145 тисяч квадратних метрів ямковості. А це в півтора рази більше, аніж торік. Встановили 600 дорожніх знаків, нанесли близько 418 кілометрів розмітки тощо. Профінансовано робіт на 66 мільйонів. Виконання є значно більше, але повинен зазначити, що кошти на сьогоднішній день надходять своєчасно, тому проблеми з фінансуванням робіт з експлуатаційного утримання на сьогоднішній день не спостерігаються. Ми продовжуємо працювати, використовуючи погодні умови, десь працюємо з ямковим ремонтом, застосовуючи холодні суміші, теплі суміші або гарячий асфальтобетон з відповідними добавками. З державного бюджету було виділено понад 34 мільйона на поточний ремонт дорожнього полотна. З яких 20,2 мільйона гривень було виділено на ремонт автомобільної дороги Чернівці-Заставна. Станом на сьогоднішній день роботи по даному об'єкту практично завершені. 14 мільйонів гривень було передбачено на завершення ремонту моста в Заліщиках, який був розпочатий ще в 2013 році, але не завершений, до цього року стояв, скажімо, як незавершений ремонт. Виконання станом на сьогоднішній день становить близько 9 мільйонів. Окрім цього, ремонтували дорогу в Кіцманському, Вижницькому районах, проїжджу частину в напрямку Бухареста, Кишинева, Хотина. І це ще не повний перелік. Звісно, основний потенціал фінансовий і можливості виконання робіт для Чернівецької області дала участь Чернівецької області в експерименті по перевиконанню по направленню коштів з перевиконанням митниці. За цей період часу станом на сьогоднішній день виконання по об'єктах становить близько 120 мільйонів гривень. Загалом вже з початку року в області відремонтовано майже 28 кілометрів доріг. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».